З 10 зареєстрованих злочинів 9 правоохоронці розкривають. Начальник УМВС в області підбив підсумки роботи за останніх 10 місяців. Зокрема, на Тернопільщині резонансних справ не було. Криміногенна ситуація на теренах нашого краю, якщо порівнювати із минулим роком, відносно спокійна. За звітний період порушено 4303 злочини, справи, 1590 – це тяжкі та особливо тяжкі. У минулому році було порушено 4691, тобто у нас зниження на 8%. Кількість грабунків, вимагань та розбоїв знизилась. Популярними сьогодні стали крадіжки машин або речей, які водії залишають в салоні автомобіля. Більшість злочинів вчиняють наркозалежні. Це категорія десь наркоманів, це ті, яким треба красти, щось продати, але користуються тим, де наші люди десь необачні в чому. Залишають сумки, залишають барсетки, залишають телефони прямо на торпеді. Тобто то, що приманює злочинця, не говорю громадянина, бо що громадянина це не приманює нормального. А злочинця приманює, вони розбивають скло, забирають речі і далі вже їх реалізують або міняють на наркотики. Їхали на заробітки, а могли потрапити у сексуальне рабство. Правоохоронці викрили злочин, пов'язаний із торгівлею людьми. Наших дівчат хотіли вивести за підвидом на заробітки, а на самом ділі займатися проституцією у Польщу, бордель. Боротися із недобросовісними державтоінспекторами Віктор Сак радить за допомогою телефонів довіри. Головний міліціонер області каже, водії не повинні боятися представника ДАІ на дорозі, а навпаки, за потреби під'їхати та отримати необхідну інформацію. Непорядних стражів автошляхів варто карати і виганяти. На жаль, деякі це також люди, які мають на меті якісь інші думки, тому таких людей треба просто виганяти. Виганять з міліції, якщо вони порушують. От, а для того, щоб виганяти, треба, щоб наші громадяни просто інформували. Загалом цього року співробітники ДАІ затримали понад 3200 водіїв, які керували транспортними засобами у нетверезому стані.